вчимося. Подумай. А ти що там? А я теж піду, то може когось зустріти. Вже куди-небудь, старий свіч. Сідай! Радиться, ти вже цю колимагу зміниш. Дівчатка, сідайте. У Сорочницях. Під такою назвою в клубі «Дарничани» відбулася театралізована вистава. Глядачі побачили нерадивого жениха, хитрого шинкаря, розумних бабусь, заморських наречених, запальних циган, веселих сусідів. Почули багато веселих діалогів, насолодилися гарними танцями. «Дарничани» став кращим клубом за місцем проживання за 2017 рік. Директор Катерина Жмуйда вручила цінний подарунок – гарний телевізор. Ярмарка в Сорочинцях. Метою цього свята було ознайомити дітей з традицією ярмаркування українського народу. Прищепити їм любов до праці, до господарювання, формувати бережливе ставлення до результатів своєї та чужої праці. Український народ здавна славився своїми традиціями, звичаями, піснею, душевністю. Тому ми дуже вдячні дівчаткам із клубу «Дарничанин», які змогли передати всю атмосферу, почуття ось такої радості, такого натхнення. І дуже вдячні за те, що вони прищеплюють нашим діткам наші культури, звичаї. Тому глибока вдячність, дівчатка, і вам процвітання, многое і многое літа. Спасибі. Ми дуже вдячні нашим педагогам-організаторам за їхню працю, за їхню чуткість, за їхні відгуки, за їхню повагу і любов до наших дітей. Завжди беремо участь у виставах, у заходах, яких беруть участь наші діти. І з великим задоволенням радіємо від цього. Катерина Гурова для програми «Сучасне життя». Йдемо на ярмарок. Їдемо, їдемо торгувати.